Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте лайкайте. Ми – сила, судячи з останніх даних, у диктатора РФ Володимира Путіна справді серйозні проблеми зі здоров'ям. Вважає Юлія Латиніна. Західні змі все частіше зливають інформацію про нібито смертельне захворювання диктатора РФ Володимира Путіна. Називаються різні симптоми та діагнози, і це дуже чудовий момент. Нашу мілу історію прокоментували в ефірі Україна 24 Російська журналістка і письменниця Юлія Латиніна у західному суспільстві є велика проблема такої інформації гігантський зуб на Путіна ця людина сприймається буквально як Гітлер. Це інформаційна війна, і це показує, що з політичного погляду Путін у західному світі покійник. Можливо, це навіть важливіше за його фізичний стан, заявила Латиніна. Вона зазначила, що згідно з чутками у Путіна сталося різке погіршення здоров'я у 2019-20 роках. Про це говорили всі, хто був допущений у бункер до диктатора. Ми всі бачили, на які гігантські дистанції тримали від Путіна людей. Це може бути наслідком ослабленого імунітету, яке виникає. За деяких видів раку, вірніше при терапії від раку, повідомила журналіст РФ, за її словами, десятиметрові столи між Путіним і його співрозмовниками, двотижневі карантини для відвідувачів бункера і обов'язкове складання ними аналізів, є свідченням, що у диктатора справді можуть бути серйозні проблеми зі здоров'ям. Останнім часом з'явилися масові чутки про те, що у Путіна асцит – скупчення рідини у черевній порожнині. Латиніна наголосила, що це симптом занедбаної онкології. Як таке можливо у людини, яка фанатично стежить за. Станом свого здоров'я запитала журналіст. Вона висловила припущення, що диктатора могли дезінформувати на ту тему так само, як дезінформували про стан російської армії. Якщо фізичне здоров'я Путіна стало приводом для допитливого аналізу через політичні причини, то його психічний стан у багатьох викликає тривогу на тлі численних погроз Кремля пустити в хід ядерну зброю. Неодноразово повідомлялося, що російський диктатор з початку пандемії COVID-19 сховався в бункері, спілкуючись із вкрай обмеженою кількістю однодумців, які Повністю підтримують його агресивні плани. Місяце подібне обличчя це дійсно ознака ендокринних порушень, що викликають специфічні жирові відкладення, які і змінюють відповідним чином форму обличчя та шиї. Під ці зміни доречно також згадати і чутки про онкологічне захворювання Путіна, пухлина гіпофіса або наднеркових залоз можуть звикликати подібні порушення. Але мене, як психіатра і громадянина України, більше хвилює психічний стан російського президента, особливо з огляду на те, що від нього залежить майбутнє всього світу, якби це не було жах. Зазначив у розмові з апострофом київський лікар-психіатр Антон Михайлов. За словами медика, дивні прояви у поведінці російського диктатора почали виявлятися задовго до війни з Україною. Сумнівні жарти нижче пояса, ознаки параноїдальної поведінки у вигляді відмови надягати на міжнародних конференціях тематичний одяг для загального фото, використання акторів або співробітників ФСО, що зображували з себе різного роду масовкою і навіть прибирає за ним екскременти. До зустрічі глядачів вистаємо, поширюйте, коментуй підписуйте, лайкайте. Ми сила!